Дорогі студенти та викладачі, вітаємо вас з наступаючим Новим роком! Нехай зимові свята принесуть мир, спокій, злагоду і впевненість у майбутньому. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Нехай цей рік стане для вас по-справжньому продуктивним. Хочу побажати від себе успішного закриття сесій та екзаменів. Щоб у вас не було боргів по предметам, що ви всі вчасно все здавали, йшли вперед та не здавалися. Бажаю хороших навчальних днів та яскравих студентських вечірок. Знаходьте спільну мову із викладачами, відноситесь до навчання із відповідальністю. Нехай в цьому році на вас чекає тільки здоров'я, радість і удача. Нехай він буде роком здійснення бажань і тілення всіх мрій. І щоб цей рік подарував кожному якомога більше щасливих днів. Я хочу побажати, щоб всі сльози та негаразди, хвороби та сум залишились у минулому році, а у новому році все почалося по-новому. Щоб були нові сили та ідеї, нові високі результати, нові сподівання і перемоги, нові задуми і нова удача. Нехай в чарівну новорічну ніч здійсниться найзаповітніше бажання, а рік буде насиченим найкращими подіями. Нехай ваше серце переповнює щастя. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та багато яскравих моментів у цьому році. Нехай Новий рік принесе вам щастя, успіхи у всіх починаннях та здійснення усіх ваших мрій. З Новим роком! Хай щастить!